падаючі зорі в новорічну ніч та задмухуючи свічки на іменинному торті, яких тільки не існує ритуалів для загадування бажань. Інтернет та преса переповнені порадами, як швидше і 100% здійснити мрію. Вказують навіть дні, в які це краще робити. В червні це 25 і 28 число і називають їх днями загадування бажань. Городяни налаштовані не пропустити свого шансу, зізнаються, мають свої перевірені способи здійснення мрій. На Новий рік пишемо, запалюємо, спалюємо бумажку і випиваємо шампанське. Збувається, да. Ось на Новий рік загадала і в кінці року було. Так що треба вірити. Ніколи не згадую, я в цьому не вірю. Є руки, ноги і, як кажуть, є розум. Оцим я спілкуюся чи на це надіюся. Головне правило здійснення мрій – сильне бажання і віра в те, що думки матеріалізуються. Пришвидшити процес можна за допомогою спеціальних технік, запевняють консультанти з феншуй. Тим, хто прагне покровительства фортуни, у всьому радять 30 червня з 15:20 до 16:45 посидіти в південній частині будинку чи офісного кабінету. В цьому секторі потрібно сидіти в вказану двохчасовку. Желательно в это время работать, что-нибудь делать. Можно делать какие-то заметки у себя в ноутбуке, записывать или в какую-то свою рабочую тетрадь составлять какой-то план, либо делать какие-то телефонные, нужные, важные звонки. После активации вот этой удачи без усилий к вам придет просто удача. Оно будет работать где-то примерно в течение недель-двух. Гарантовано ви почувствуєте. У астрономів свої поради, як результативно мріяти. Кажуть, теорія загадування бажань на падаючу зірку чи власне сузір'я перевірена століттями і точно діє. Найкращий день – це день перший місячний. А коли він буває? Тоді, коли пропадає місяць. Це трапиться 8 аж липня. О 10-й годині дня наступить новий місяць. І ось все, про що ми будемо думати, які плани складати, які мрії, обов'язково здійсняться, навіть без нашого видимого втручання. При єдиній умові ніколи нікому про ці плани не можна розповідати. Та чи не найбільше шансів загадати бажання в правильний час з'явиться в серпні. З 12-го числа розпочнеться місяць зорепадів. Астрономи прогнозують, падатиме до 130 метеорів в секунду, тож можна забажати усього. Зірок вистачить на всі мрії.